Верховна Рада прийняла у другому читанні і в цілому законопроект про реінтеграцію Донбасу. Депутати на третій день спромоглися завершити розгляд поправок. Із 700 напередодні не встигли обробити близько півсотні. З них сьогодні і почали. Олена Зоріна сьогодні стежить за роботою депутатів. Зараз розпитаємо її подробиці. Олено, вітаю тебе. То довкола яких пунктів було найбільше суперечок? Олю, вітаю. Ну, власне, нардепи таки домучили законопроект про деокупацію Донбасу буквально кілька хвилин тому, проголосували за нього в цілому 280 голосів за. Я ж ще нагадаю, що 700 поправок, їх розглядали упродовж 3 днів. Отже, за що ж проголосували? Документ визнає Росію агресором, межі окупованих територій визначатиме президент. Україна визнаватиме лише 2 документи, які видаються на цій території. Це свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть. Відповідальність за завдані Україні і громадянам збитки покладається на Росію. Не згадуються в документі Мінські домовленості, а також розрив дипломатичних відносин з Москвою. Також закон дає більше повноважень силовикам в зоні бойових дій щодо обшуку у помешканнях і зупинки машин. Власне, що ще нардепи остаточно сказати не можуть перед голосуванням. Самопоміч і Батьківщина просили остаточний текст, за що ж все ж голосуватимуть, але і перерву, щоб познайомитися з цим текстом, але перерви не було, голосували одразу. Ми не можемо сказати, що Україна отримає, тому що ми не бачимо поки що узгодженого кінцевого тексту законопроекту. Якщо там не буде дати окупації, якщо цей законопроект не буде стосуватися саме політики щодо всіх окупованих територій, дуже мало ймовірно, що ми це підтримуємо. А то не буде. Буде називатися правовий режим відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Відповідно до міжнародних конвенцій, кожна держава, кожна нація має право на самозахист від збройної агресії. І, власне, наші військовослужбовці, коли будуть давати відсіч збройній агресії Російської Федерації, будуть саме діяти на підставі статуту ООН і всіх міжнародних конвенцій. Ну і от цікава деталь. Батьківщина і Самопоміч до останнього вагалися, не могли визначитися, голосувати за законопроект чи проти. І от перед голосуванням, власне, їхня позиція стала відома. Вони підтримали законопроект категорично, проти лишилися лише в опозиційному блоці. Ну і сьогодні у планах нардепів законопроект про приватизацію, а також вони мають включити до порядку денного законопроект про антикорупційний суд. Олю. Дякую тобі, Лєно. Олена Зоріна з парламенту. Там нарешті депутати ухвалили закон про деокупацію Донбасу.